Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 17 грудня орієнтовно становлять. Особового складу близько 97 тисяч 690 осіб ліквідовано, танків 2985, бойових броньованих машин 5958, артилерійських систем 1947, РСЗВ 410, засобів ППО 211, літаків, 281 одиниця. Гелікоптерів 264, автомобільної техніки та автоцистерн 4577, кораблів катерів 16, БПЛА оперативно тактичного рівня 1648, крилатих ракет 653 одиниці, спеціальної техніки 174. Дані уточнюються.